Добрий день, малята! З вами я, Наталя Миколаївна, та наші дистанційні уроки. Сьогодні тема нашого уроку Небезпечні ситуації в школі. Подумай, будь ласка, які ситуації називають небезпечними та спробуй навести приклади небезпечних ситуацій. На першому малюнку в нас є приклад, коли в дівчинки ненароком розлився чай чи сік, і хлопчик, не побачивши пляму на підлозі, поскознувся та впав, і, мабуть, дуже забився. На другому малюнку зображені двоє хлопчаків, вони посварилися і один штовхнув іншого. Ми з вами розглянули. Які можуть бути ситуації небезпечними в школі? А школа це місце, де ти проводиш значну частину свого часу. Щоб шкільне життя не затьмарили неприємні події, потрібно знати, де і чому можуть виникнути небезпечні ситуації та намагатися їх уникати. Скориставшись малюнками, назвіть небезпечні ситуації в школі та причини їх виникнення. Прочитайте й обговоріть правила, яких потрібно дотримуватися, щоб у школі почуватися безпечно. Погляньте, будь ласка, хлопчик та дівчинка сидять на віконечку. В нас є правило не відчиняй без дозволу вікна, не вилазь на підвіконня та меблі. Поводься обережно біля вікон і громіських меблів, щоб не травмуватися. Наступний малюнок. Хлопчик спускався по сходах. Ми можемо до цього малюнку взяти правило: Не бігай сходами, не поспішай. І не штовхай тих, хто йде попереду. Коли йдеш сходами, тримайся правої сторони та дивися собі під ноги. Наступний малюнок дівчинка дуже швидко відкрила двері і влучила хлопчикові в око. Ми можемо до цього малюнку взяти такі правила. Не бігай коридорами. Під час руху коридорами не споживай їжу та напої. Коли йдеш коридором, тримайся подалі від дверей. Щоб не сталося ось такої біди. Наступне: не бігай у їдальні. Погляньте, будь ласка, хлопчики гралися в їдальні. Так гралися в пішморки і ненароком вивернули обід дівчинки. Тому не бігайте в їдальні, не штовхайтеся, не розмахуйте столовими приборами. До їдальні заходь тримають, дотримуючись десь черги, дистанції і їж головне, не поспішаючи. На наступному малюнку зображений хлопчик з дівчинкою. які Грається на спортивному майданчику. До цього малюнку в нас є правило: у спортзалі чи на майданчику не користуйся спортивним обладнанням без дозволу. Дуже сумніваємося, що вчитель дозволив дівчинці ось таким чином залізти на турнік і хлопчикові ось так повиснути, тому що це дуже небезпечно. Не бешкетуйте на майданчиках та в спортзалі, чітко виконуйте вказівки вчителя або вчительки. Скориставшись малюнком, погляньте, що роблять хлопчики. Правильно, хлопчики гралися, кидалися речами, і вони завдали один одному шкоди. Отже, з цього є в нас правило: не грайся, не кидайся предметами й інструментами, такими як ножиці, циркуль тощо. Обережно поводься з інструментами, використовуй їх лише за призначенням. Щоб у школі не виникали небезпечні ситуації, дотримуйся порядку та правил безпечної поведінки. Подумайте, якими можуть бути наслідки невиконання правил безпечної поведінки в школі. Згадайте, чи виникали у вашому класі небезпечні ситуації. Та згадайте, якими були їхні наслідки. Дякую за увагу! Ви молодці!